В Україні рівно 8:00, на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі поранено двоє українських військових. Напередодні російські окупанти 9 разів атакували позиції оборонців. Неспокійно було поблизу Опитного, Пісків та Новозванівки. Там бойовики застосували великокаліберні міномети. А опорні пункти неподалік Павлополя та Широкино накрили кулеметним вогнем. Українські армійці гідно відповіли. За даними розвідки, одного окупанта ліквідовано, шістьох поранено. Президент Петро Порошенко звільнив Максима Степанова з посади голови Одеської обладміністрації та призначив тимчасовим виконувачем обов'язків його першого заступника Сергія Парашченка. Нагадаю, напередодні проєкт указу глави держави про відсторонення Степанова схвалив Кабмін. Своєю чергою одеський губернатор заявив, що не має наміру оскаржувати рішення про звільнення, назвавши його політичним. На Київщині затримали російського злодія на прізвисько Батир Бухарський. Він купив собі український паспорт і планував тут сховатися від Інтерполу, повідомив заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Міжнародними каналами чоловіка розшукують правоохоронці Іспанії. Відомо, що підозрюваний жив у Барселоні з 2001 по 2010 роки і відповідав за легалізацію грошей злодійських кланів із РФ. Являєтесь вором в законі? Это слух и все. Я вор, ну незаконный. Я воровал, да. Воровал? Да. В детстве воровал? Да. А сейчас не воруешь? Сейчас нет, скажем так. Где уже воровать, здоровья нет. Масштабна автотроща сталася у Дніпрі. У вантажівки відмовили гальма, і вона протаранила 11 автівок. Дивом минулося без жертв. Постраждала лише одна жінка. Деталі ДТП у наступному матеріалі. Аварія сталася на одному з головних проспектів Дніпра. За словами очевидців, некерований КРАЗ із причепом просто летів на автівки, які стояли в заторі. У підсумку 9 легковиків перетворилися на купу металу. Зачепило і 2 автобуси. Стояв в пробці от за цим мікроавтобусом і талон. Услышал сзади хлопки, потом сильный удар, в результате чего вот вырвало мост, выкинуло сюда. Все. Більшість автівок ремонту не підлягає. Дивом минулося без жертв. До лікарні доправили пасажирку одного з легковиків. У неї діагностували струс мозку та забої. Больна знаходиться на стаціонарному ліченні. Дальніша тактика по ліченню буде після повних на обслідуванні. Зараз больна лічення отримує за бюджетні кошти. Понад 3 години на місці ДТП працювали надзвичайники. Загроза вибуху була, так як пошкоджено газообладнання, апаратура на автомобілі Peugeot. За попередньою інформацією, у КРАЗа відмовили гальма, однак інші водії кажуть, за кілька хвилин до аварії ваговоз уповільнював рух на перехресті. Їхало нормально, тормоза у нього працювали, тобто він останавливався. Ну, після того слышав гудок, потім удар взад, мене почало крутити. Ще один удар, ну, потім прибило сюди, і він мене поджав. КРАЗ належить комунальному підприємству з ремонту та експлуатації автошляхів. У міськраді пообіцяли, збитки водіям компанія відшкодує. Причини в настоящий момент изучаются, то есть либо это было неисправность самого транспортного средства, либо оплошность и недостаточное внимание водителя. Все расходы будут компенсированы в полном объеме, вне зависимости, по какой причине это произошло. Слідчі вже допитали водія вантажівки, постраждалих автовласників та очевидців. Вирішують питання про відкриття кримінального провадження, попередня кваліфікація, порушення правил дорожнього руху. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. На Черкащині стартувала масштабна акція з висадження дерев. Місцеві лісгоспи до 20 квітня планують засадити 1000 гектарів хвойними та листяними породами. Щоправда, самотужки з такими обсягами не впораються, тому до роботи активно залучають школярів. Висаджувати молоді дубки школярі вийшли зрання. Олег тут наймолодший, йому 8. До лісу приїхав із бабусею. Без неї нікуди. Давай будемо витягувати.
Директор школи Тетяна Мінченко уважно стежить, як працюють діти. Розповідає, допомагати лісівникам висаджувати дерева почали ще 13 років тому. Зазвичай збирають учнів 6-8 класів, адже робота не така вже й легка. Та от маленького Олега труднощі не лякають. Він прямо проситься і їздить з нами. Технологію освоює дуже швидко і працює не гірше, як інші. Так що Олег у нас молодець і передовик, хоч і найменший. Про лісове господарство діти знають чимало. Під час факультативу шкільного лісництва учням розповідають, як висаджувати та доглядати за деревами. Анна – відмінниця з біології, але переконана, без знань, отриманих на факультативі, успіху б не досягла. Ми в шкільному лісництві в ігровій формі це все вивчаємо, і тому воно краще сприймаємо його, і на уроках вже в школі нам легше це розказати. Лише на цій ділянці юні помічники мають висадити майже 3000 дубків. Ямки лісівники підготували заздалегідь. Аби деревця краще прижились, їх садять за новою методикою – закритої кореневої системи. В пакетах корінь не пошкоджується, і ми можемо садити дерева, навіть коли навіть листя випустило воно. От, те, що раніше при викопці із розсадника було недопустимо, коли розпускається листя, садити вже було не можна, воно не приживалось. До лісової акції школярів залучають по всій області. Для цього лісництва підготували 10 мільйонів саджанців хвойних та листяних дерев. А завершити планують до Дня довкілля – 20 квітня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Японці повертаються до своїх осель поблизу атомної електростанції Фукусіма. Тамтешня влада оголосила майже 40% території містечка Окума поблизу станції безпечними для життя. Повернутися до своїх домівок зголосилися 300 осіб, хоча до аварії 11-го року там мешкали понад 10 тисяч людей. Попри заходи зі зниження радіаційного фону, значна частина міста і досі залишається небезпечною. Педикюр для носорога та головоломки для жирафів. Так дбають про тварин у Венсенському зоопарку в Парижі. 5 років тому його відкрили для масштабної після масштабної реконструкції, тож працівники звіринцю відзвітували, як змінилося життя його мешканців і як розважають звірів у неволі. Білий носоріг Ангус сумирно чекає, доки ветеринари продезінфікують йому копита, змастять їх риб'ячим жиром та глиною. Ця процедура запобігає тріщинам на шкірі. Колись такого двотонного велетня довелося б приспати. Зараз, як винагороду за терпіння, він отримує смаколики. Це новий підхід до лікування тварин, який запровадили у Венсенському зоопарку. Через ігри та гостинці привчають їх не боятися медичних процедур. Минуло 5 років, відколи ми запровадили нову систему догляду за тваринами. Тепер усе, що раніше здавалося складним, можна зробити легко. Зрізати пошкоджений кіготь, обробити рану, перевірити зуби. Так само легко 200-кілограмовий морський лев Араміс погоджується на ультразвукову діагностику. Адже знає, у підсумку отримає рибку. Ще один закон Венсенського зоопарку – без праці нема життя собаці. Мешканцям звіринцю постійно нагадують, що за їжу треба боротися. У дикій природі жирафи ходять на пошуки їжі, а в зоопарках зазвичай обід кладуть просто в годівницю, тож тваринам не доводиться шукати поживу. А ми виготовили для них дерев'яні ящики з отворами, у які може пролізти лише їхній язик. Тому їм доведеться добряче постаратися, щоб по одній витягти звідти морквини. Це частина практики поведінкового збагачення. Умови в неволі роблять такими, щоб тварини могли поводитися природньо. Такі завдання дозволяють запобігти неврозу нав'язливих станів, коли звірі ходять по колу кліткою через те, що нервують або нудьгують. А в цьому зоопарку їм сумувати ніколи. Ламантини – травоїдні тварини. Ми прив'язуємо їхній корм під водою так, ніби ці рослини справжні. Це трохи ускладнює життя рептиліям, але водночас відтворює природне середовище. Венсенському зоопарку понад 80 років. У 2008-му його закрили на реконструкцію, яка тривала 6 років. Тепер територію звіринцю розбили на 5 так званих біозон з різними природними умовами. Особливу увагу приділяють зникомим видам. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 6-річний діджей запалює публіку в Південній Африці. Малюк здобув славу завдяки місцевому талант-шоу. Найбільше фанатів має серед своїх ровесників. Музикою хлопчик зацікавився ще немовлям, коли бавився додатком для міксування треків на татовому телефоні.
Тепер виступає на фестивалях та корпоративах і вже мав концерти в Іспанії та Саудівській Аравії. Проведіть цей день в ритмі улюбленої музики. І нехай у вас сьогодні все вдається. Побачимося о 9:00.